Мене звуть Петрощук Юрій Олександрович, я старший сержант Збройних сил, головний сержант 1-го механізованого батальйону 24-ї механізованої бригади імені Короля Данила. Дуже приємно. Ваш підрозділ виконував найважчі завдання. Вам вдалося втримувати багато місяців оборони в своєму районі, особливо відомі на всій країні Золоте, Гірське, район Оріхова. Все це тримали ви. І вам вдалося успішно прорвати оточення, яке створили російські окупанти. Вони говорили, що все, зараз там всіх оточили, а тим не менше ви прорвали російське оточення, успішно вийшли. І зараз продовжуєте виконувати бойові завдання. Розкажіть, будь ласка, як сталося це оточення, як вам вдалося прорватися, вийти звідти? Почнемо з того, що на протязі 4 місяців повномасштабного вторгнення та загалом 13 місяців, в які ми перебували разом з повномасштабним вторгненням в районі ООС, точились запеклі бої. За останні 4 місяці було використано противником всі можливі види озброєння, в тому числі і заборонені, палили фосфором, шрапнеллю, авіація. Кожен день точились запеклі бої. І, дійшло це все до піку, коли продавили наших сусідів в районі Тошківки 19 числа. І нас почали закривати потрохи. Ми не вдавалися в паніку, тримали свої рубежі, зайняли кругову оборону і чекали команди, яке буде рішення нашого командування. І дочекались, слава Богу. Дуже важко дався цей вихід насправді, але слава Богу, все вийшло. Противник прорвався, тобто він обійшов вас практично обидві дороги, противник здійснив прорив і у Врубівці, і у Тошківського, тобто фактично всі обидві траси постачання, якими ви користувалися, їх перерізав противник. Так. Як вам тим не менше вдалося в таких умовах вийти і яким чином це було сплановано, і як це було так? Це сталося 19-го, почали замикати нас. 20-го ми вже, по-моєму, зайняли кругову оборону. 21-го вже не було виходів навіть вивезти поранених. У нас була спроба з Ірисом і ще з військовослужбовцями, з чекістом, який був поранений при цій спробі, з колумбійцем. Ми пробували вивезти, у нас було 8 поранених, в тому числі і важкий. Ми виїжджали по дорозі, попали під дуже жорсткий обстріл. Машини наші були знищені. Ми вийшли пішим назад в той район Золотого, і в ніч вже планувався вихід. І, якщо чесно сказати, дуже мені важко вірило, що в нас вдасться отак зробити, бо насправді це, чудо, насправді чудо. Я не можу по-іншому. Ірис планувався дуже толково, по-розумному. Ми виходили групами, і у нас вийшло. Чому ви вважаєте, що це було диво? Що для вас було дивного в цій ситуації? Що було критичним? Розкажіть всі фактори, які ускладнювали прорив. Просто ця ситуація, яка 21 числа сталася, коли у нас, по факту було 14 людей, з яких 8 поранених, в тому числі важкі, і ми не змогли вийти. І я подумав, як вийти батальйоном, якому більше 400 людей, якщо б 14 не змогло навіть вивезти. І насправді для мене це було дуже, важко зрозуміти, як це можна зробити. Але маємо Іриса, який все продумав, все вирішив, переклав нам маршрут, сказав, що зробити, хто, як, розділив. І от ми з Фоксом взяли групу, почали виходити. Порядка 70 людей було з нами, і всі вийшли, слава Богу. Вся група, по дорозі до нас примкнула ще одна група. Коли ми вже вийшли в район Лисичанська, то я розвернув голову, бо дивився, там краю людям не було, дуже багато людей. Я так потішився, побачив знайомих, що ми вже аж дихати легше стало. Чесно, в тому Золотому, прям відчувалася давка така з усіх сторін, що, виходу немає. Я вже думав, ніхто нас не деблокує, це капець. Все вийшло, слава Богу. Пропаганда говорила багато, що там угрупування Гірське Золоте здалося, ми там не здалося, ми їх знищили.
не знищили, в них не вийшло. Да, це неймовірна подія. Розкажи, будь ласка, щоб люди розуміли, який маршрут у вас була, яка довжина, щоб вийти з цього оточення? Ну, порядка 20 кілометрів пішим в снарязі. Були групи, які виносили ще з собою поранених. На руках? І на руках, так. Ну, дуже важка дорога, насправді. Ми вийшли, ну, з них мозолі одні були. І незважаючи на це, на наступний день люди вийшли на оборону, далі обороняти. Ви не кинули жодного з своїх поранених? Ні, не кинули, звичайно. Як ми можемо кинути? 20 кілометрів на руках несли своїх товаришів? Так. Ну, декому підфартило, був один у нас важкий поранений 21 числа, оцей, який попав з нами під той обстріл. І в нього була кобурова травма, щось з хребтом, він не ходячий був. І рахуйте, це було після влучання ракети, його витягнули з-під завалів, ми пробували його вивезти. І потім, вже виходячи з оточення, проїжджала машина якоїсь бригади і забрала його. Що людина, ну, просто таке пережила, що я не знаю, за добу. Ну. Да, неймовірно. Які втрати були у вас в батальйоні під час прориву? Бо противник розповідає, що там масово великі втрати, всі загинули. Втрати насправді в порівнянні з тим, що могло бути, дуже мінімальні. У нас 3 людей безвісті зниклих. Ну, і все по факту. Там поранених, по-моєму, 2 чи 3. Ну, враховуючи, що виходило більше 400 людей, плюс батальйони ТРО, які були придані, ну, дуже мінімальні втрати, насправді, якщо брати не людську частину, а військову справу. Ми вийшли практично цілі і зберегли бойову готовність. Так само військову техніку і озброєння ми не залишили їх. Тобто ви вивезли всю бойову техніку, яка у вас була, так. Все озброєння, БК, боєкомплект вивезли, і вийшли, зникли безвісті 3 бійців, але понад 400 Да, більше прорвалось. 400, порядка, більше 400, це точно. Угу. Да, це просто неймовірно, враховуючи, що треба було зробити понад 20 кілометрів марш, так. Пішки, да, і противник контролював обидві дороги, вони фактично могли вас наздогнати. Ну, там танки прострілювали, насправді, і ну, всю дорогу от, виходили люди з-під обстрілами, і коли вже ми от, доходили до Лоскутівки, там вже були ворожі танки з піхотою, і вийшли вийти. Плюс витягнути БМП і так далі. Неймовірний прорив, і ви після того ви продовжили виконання бойових завдань. Так, звичайно. Тобто батальйон нікуди залишився виконувати накази, ну і виконує зараз накази. Звичайно, ми розуміли, що ми потрібні далі. Ми захищаємо свою країну. У статуті є прописано виконати завдання навіть ціною власного життя. І ми виконуємо завдання. Кожен з нас, якщо б нам не дали наказ вийти з Золотого, ми б не виходили, не проривалися, тому що ми військові люди. Ми, поки нам не скажуть, ми нічого не робимо, не приймаємо свої рішення, тому що є якесь завдання, і ми б'ємось з дуже страшним ворогом. Скажи, друже, про те, як ви тримали оборону ці 4 місяці, яка у вас була щільність обстрілів, атак російських? Що вам довелось винести ще до того, як ви проривалися в Золотого Гірського? Рахуючи з 24 числа, щоденно працювала авіація, артилерія безперервно, просто безперервно. Прострілювало все. От. Золоте – це маленьке місто, воно ділиться на тих 4, які наші були. І абсолютно все, не було жодного безпечного місця в цьому місті, абсолютно. І насправді це знищували багато ворога, дуже багато. Порядка 10 танків було знищено, БМД, БМП, кількість особового складу теж не підрахувати. Ми билися, скільки потрібно було. Витримували, дуже багато було атаків, штурмів, дуже великою кількістю піхоти, але ми трималися. Артилерійські авіаційні обстріли, наскільки часто були у вас протягом дня? Я вам скажу, щільність, от я за свою кар'єру
8-річну. Ну, я мав невелику перерву. Я 14 рік пережив активну фазу, літо, все. І я в житті не бачив такого. Насправді, ешелонами снаряди. Я не можу навіть підрахувати кількість тонн заліза, яке було випущено, врахуючи РСЗВ, гаубіці, міномети безперервно. Вони просто рівняли все з землею. Насправді, наша піхота – це найсильніші люди у світі. Вони, я не знаю, як можна, це надлюдські зусилля таке витримувати, насправді. Це неможливо, але витримали. Як ти розкажеш, ти головний сержант, скажи, будь ласка, в чому такий секрет такої стійкості, або формула, скажімо так, це буде коректніше, формула стійкості. Батальйон весь час діяв виключно за наказом, опинившись в повному оточенні в 20 кілометрах від наших позицій, продовжував виконувати накази, зберіг керованість. Переважна більшість, майже всі бійці вдалося прорватися, техніку вдалося вивезти, БК, і ви продовжили виконання завдання, ви нікуди не поїхали і продовжуєте виконувати завдання зараз, на такій складній ділянці. Скажи, як ти для себе визначаєш, які ключові фактори дозволяють вам настільки ефективно діяти? Бо є втрати, звичайно, і вони такі, як усіх, значні втрати. Насамперед, як кажуть, у нас риба гниє з голови. У нас дуже сильна голова. У нас є Ірис, людина просто відважна настільки, що я таких не зустрічав насправді. Він особисто дуже кожен день він робив якийсь для мене подвиг. Він завжди був там, де потрібно, він завжди міг підтримати, він ніколи, не кинув своїх. Він завжди був бойовим, і навіть я завжди покладався на нього, і всі ми розуміли, що у нас є людина, яка в самій поганій ситуації вона знайде рішення. Як би там не було, він знайде рішення. І далі воно так і пішло далі вниз. Командири рот, які довіряють один одному, командири відділень, сержанти на місцях. Сержант – це дуже важлива ланка, насправді. Це люди, які мають досвід насамперед, мають знання і практично можуть тримати так само оборону на якомусь зводному опорному пункті, стримувати якусь мінімальну паніку і так далі. У вас були втрати і офіцери, і сержанти, так, і кадрові військовослужбовці. Приходили нові, люди, яких не було такого досвіду. Тим не менше, в таких складних умовах ви продовжували ефективно вести бойові дії. Як ти думаєш, що стало такою мотивацією людей? Чому вони таку мали довіру один до одного, таке братерство і спайку таку між собою? Втрати – це дуже боляче насправді. І якось, особливо перші втрати, ми 6 березня, по-моєму, лютий-березень, 6 березня командир першої роти Антоніо загинув. Це для нас батальйону була втрата страшенна. Вони з Ірисом були дуже близькі, але він в той же момент, не піддавшись тому, що вони близькі друзі, він зібрав штурмову групу з танками і висунулися відбивати той ротний опорний пункт. І ми далі боролися, далі були втрати, але ми розуміли, що не час бути слабкими. Ми завжди, слабкими ми побудемо після перемоги, поплачемо, їздимо до хлопців. А зараз ми маємо битися і бути сильними, єдними, допомагати один одному, виручати. У нас такий дух, що комусь, якщо більше потрібно, ми останні віддамо. У нас завжди так. Так, це йому треба, це йому треба. Якісь посилочки прийти поділитися, то хлопцям на роту там і так далі. Розкажи, ти багато говориш про свого командира, позивний Ірис. Розкажи, які в нього такі відмінності, лідерські такі якості, які дозволяють йому мати таку довіру серед бійців, сержантів. В ньому поєдналися всі найкращі риси командира, як на мене. І людина насамперед освічена, дуже розумна. На друге, в плані бойової підготовки надзвичайно сильний. В тактиці і до цього всього відвага. Насправді, він неодноразово там сідав за БМП, стріляв особисто і так далі. Дуже багато речей, які
Ну, комбат особисто? Особисто, звичайно. Сідав, їхав, працював, він постійно сам літав, коригував вогонь. Він аеророзвідник з квадрокоптером? Він все, що тільки можливо, все він вміє робити. Людина така. Які спеціальності використовував на війні комбат? Аеророзвідник, ти сказав? Від аеророзвідника, навідника, БМП? механіка БМП до дуже багато. Вплоть до там підвозу боєприпасів, коли це потрібно. Вивіз, напевно, він, я не знаю, більше 30 поранених це точно. Був момент, що він сів на БМП і поїхав на передній край, витягнув 9 поранених, запригнув за механіка і з другої сторони виїхав, бо стояв, надурив їх, можна сказати. Він дуже сильний, насправді. Да, це просто, знаєте, давайте просто, це просто фраза, про яку варто подумати. Комбат особисто вивіз, командир батальйону, 9 поранених, всього понад 30 поранених, 9... Якщо не більше, дуже багато. 30 це сам особисто при самих БМП. менших розкладах. Да. 30 це при самих менших, я думаю, що більше. 30 було в місяці, напевно, 1,5-2 назад. Тобто комбат особисто виїжджає постійно на передові позиції, як тільки там йде обстріл і є загроза для його людей. Звичайно, він моніторить, він бачить все, він старається завжди в плані, допустимо, там іде атака, він міг поїхати, підняти квадрокоптер, керувати боєм і так далі, і тому подібне. За такими людьми йдуть і на таких людей покладаються. Я особисто дуже радий, що маю честь служити з таким командиром. Тобто всі солдати постійно бачать у вас, бачили на протязі всіх цих місяців своїх командирів? Звичайно, звичайно. У нас офіцери дуже сильні. Від лейтенанта там до підполковника, всі людяні, молоді, всі один за одного стараються, допомагають, піклуються один про одного, настільки це можливо. І це прекрасно, як на мене. Розкажи, будь ласка, що для тебе найбільша така емоція, переживання за ці місяці, коли ти воював, постійно був у цьому пеклі боїв? Я навіть не знаю. Кожен день щось ставалося жахливе, або не настільки жахливі були моменти, що насправді надлюдські зусилля піхоти нашої дозволяли там мати якийсь деякий успіх. Але багато було потрясінь, ви знаєте, кожен день щось ставалося. Насправді на протязі всіх місяців, які ми обороняли Золоте, не пройшло ні дня, щоб щось не сталося такого якогось фундаментального. Багато втратив я найкращих друзів теж, цілий розрахунок, на жаль. І це теж такий удар для мене був. І я взяв себе в руки до вечора і зрозумів, що треба далі рухатись, працювати, бо війна не зупиняється. Незважаючи, що треба тримати свій морально-психологічний стан у нормальному вигляді, щоб рухатись, битися, бо ми не можемо бути слабкими, повторюся. Зараз не той час. Кожен має робити все, що він може максимально, для того, щоб ми перемогли швидше. Як ти вважаєш, що головне для підготовки людей, щоб була така мотивація, організація, довіра до своїх командирів, таке лідерство на всіх рівнях, як те, що демонструє батальйон Іриса? Головне, насамперед, це моя особиста думка, психологічна готовність, насправді. Готовність діяти до кінця. Готовність того, що ти можеш покласти саме важливе і саме дороге своє життя за Україну і за майбутнє. Я не хочу, щоб наші діти продовжували цю боротьбу, щоб вони переживали це все. Насправді. І не знаю навіть. А в другу чергу бажання рухатись, бажання вчитися чомусь, прислухатись до людей з досвідом і рухатись далі, навчатися і битися. Таке. Повага один на одного також дуже важлива. Не можна свої якісь там пріоритети ставити вище інших, бо ми один колектив. Ми маємо діяти як один механізм, організм і
допомагати один одному. Бо якщо падає одне, як ми побачили, якийсь фланг, то воно все йде як ефект доміно. І тоді вже не дуже добре все виходить. Да, дуже драматичні події. 13 місяців бригада безперервно знаходиться на фронті, да, без ротацій. Так. Потім 4 місяці з них ви постійно, твій батальйон був під ударами, тримав від Горіхового до Гірського, да, весь фронт. Потім у вас був 21 числа прорив. 22 числа, да, ви здійснили прорив. Потім ви вийшли на підступи до Лисичанська. Ви взяли участь в обороні Лисичанська, були під Вівчоярівкою, да, наскільки я розумію. І всюди ви відходили виключно за наказом, зберігаючи боєздатність. Да. Ну, це реально просто неймовірні досягнення. Ну, велика честь просто для мене спілкуватися, бачити вас. І я думаю, що кожен з людей, хто на фронті, хто в тилу, розуміє, що таке вийти з таких постійно жорстоких боїв, постійних контактів, коли ви жодної ночі не можете спати, бо постійно обстріли, постійна тривога, удари, втрати. Да? І тим не менше, у вас є така впевненість в собі, і ви зберігаєте боєздатність. Я думаю, що такі приклади в країні треба знати, це досвід, якому треба навчатись, і бойовий дух, який усім нам дає віру в перемогу. А розкажи, друже, буквально кілька слів, цікаво дізнатися про твою родину. Хто тебе виховав таким справжнім бійцем? Це просто вражає твій настрій, твоя впевненість. Мене виховала мама Лариса Васильівна. У нас така сім'я дуже бандерівська, можна сказати. Брат теж військовий, сестричка в школі працює. І ми якось, я з 2014 року, брат з 2015-го приймали участь в цьому всьому. Він так само, коли почалась повномасштабна війна, не чекав, поки його призвуть. Зразу пішов і почав битися, як і ми всі. Ми всі розуміємо, що я от мамі завжди казав, хто це зробить, як не ми. Ми мусимо. Я не хочу, щоб люди бачили інші. От в себе вдома я би не хотів, я сам з Буковини. Не хотів би бачити оце зло, яке я побачив тут і в інших областях України, на жаль. В тебе є власна родина? Ні, на жаль, я всі роки в армії у мене не склалося, поки не мав часу на те, щоб збудувати свою сім'ю. Да. Як дасть Бог, закінчиться ця війна і вже будемо думати. Дай Боже тобі щастя, удачі, моя велика повага вашій родині чудовій, мамі, сестрі, брату. Це дійсно родина справжніх патріотів, і тепер розуміло, чому такий родинний дух, у тебе такі стосунки в батальйоні. Дякую вам. Буковина. Дякуємо вам за таких героїв.